української служби «Голосу Америки» час «Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гунгадзе. Президент США Барак Обама від імені американського народу у письмовому зверненні привітав українців з проведенням успішних парламентських виборів. Незважаючи на виклики та проблеми з безпекою у низці регіонів, мільйони українців прийшли до виборчих дільниць для мирного волевиявлення. США очікують від нового парламенту швидкого формування коаліції та сильного уряду. США готові підтримати вибір українців і новий уряд у процесі запровадження реформ, розвитку демократичних інституцій, посилення верховенства права та встановлення економічної стабільності держави, мовиться у заяві Білого Дому. Вибори до Верховної Ради стали важливим кроком у процесі поновлення демократичних інституцій українським народом. Так охарактеризував парламентські вибори посол Сполучених Штатів в Україні Джефрі Паєт. В інтерв'ю «Голосу Америки» посол назвав народ України переможцем цього голосування. Він пообіцяв, що Сполучені Штати підтримують Україну усіма можливими методами у процесі створення вільної від корупції системи урядування. Продовжує Зорислав Байдюк. Джефрі Паєт не сумнівається, що міжнародна спільнота визнає ці вибори та закликає Росію скористатися шансом, аби послабити напруження. Ми покладаємо великі надії, що Кремль скористається цією нагодою, аби нормалізувати відносини з Україною, розв'язати кризу, що була спричинена російським втручанням у Донбас та вторгненням у Крим. Як я неодноразово говорив, Україна не може змінити своє місце знаходження, тож потребує стабільних, конструктивних відносин з Росією. І я знаю з особистих розмов з лідерами цієї країни, що Київ прагне таких відносин. Але ці стосунки повинні ґрунтуватися на повазі до українського суверенітету та вибору українського народу, який чітко заявив, що обирає Європу. На думку американського посла, після виборів для України найважливіше розпочати боротьбу з корупцією. Сполучені Штати та наші європейські партнери підтримують ці процеси. Ми надаємо технічні поради, ділимося досвідом власної боротьби з цим явищем. Але це довготривалий процес, який вимагає зміни методів урядування, зміни рівня вимог, які українці повинні висувати своїм політикам та бізнесменам, зміни звичок, які виникли протягом двох десятиліть. Української незалежності – це критично важливо. Результати виборів, заявив Джефрі Паєт, засвідчили силу українського громадянського суспільства та незламність українців, що сміливо протистоять агресії Росії. Зорислав Байдюк, Руслан Дениченко, «Голос Америки». Генеральний секретар ООН привітав народ України за активність на виборах, називаючи це свідченням бажання побудувати демократичне майбутнє своєї країни. Пан Кімун засудив озброєні групи бойовиків на сході України, які, за його словами, позбавили частину громадян конституційного права обирати власну владу. Міжнародні спостерігачі, які працювали на цих виборах у понеділок, дали попередню оцінку процесу голосування. Практично усі зробили висновок, що попри окремі порушення, вибори пройшли мирно та відповідно до міжнародних демократичних стандартів, розповідає Тетяна Порошко. За оцінкою місії спостерігачів ОБСЄ, проведення виборів на більшій частині території України відповідало демократичним стандартам. Голосування та підрахунок голосів проходили прозоро та були загалом оцінені позитивно. Однак ранні стадії підрахунку голосів оцінювалися більш негативно спостерігачами. Було кілька напружених ситуацій. Утім, порушення не вплинули на загальний результат виборів, підкреслили в ОБСЄ. Я хочу чітко підкреслити, що ці труднощі вплинули на вибори, але не зробили їх недійсними. Навпаки, наші висновки вказують на те, що вибори здебільшого відповідають демократичним стандартам та можуть зробити внесок у швидку консолідацію демократичних інституцій в країні, аби закласти основу для пошуку шляхів виходу з кризи. Подібну оцінку дали і спостерігачі делегації Європейського парламенту під час зустрічі з українським президентом. З політичної точки зору важливо, що ці вибори відбулися відповідно до вашого законодавства, відповідно до міжнародних стандартів, були переважно чесними та вільними. Я думаю, що це особисто враження всіх нас, хто був присутній на виборчих дільницях і спостерігав за процесом. Наш висновок буде позитивним, конструктивним і заохочувальним.
Світовий конгрес українців також оцінив парламентські вибори в Україні як такі, що відповідають міжнародним демократичним стандартам. Спостерігачі СКУ були присутні на 27 виборчих округах, включно з трьома у Донецькій області. Голова місії Петро Штик повідомив про окремі порушення – незапломбовані скриньки, велику кількість залишкових бюлетенів та деякі організаційні порушення, які, втім, не вплинули на результати виборів. Спостерігачі СКУ також не побачили зловживань адміністративним ресурсом. За оцінкою спостерігачів Американського національного демократичного інституту, вибори в Україні пройшли мирно та були добре організовані. У той же час вони вказали на те, що багато українців не змогли проголосувати через військовий конфлікт. Були зафіксовані окремі випадки насильства, залякування виборців, підкупу та брудної кампанії у медіа, які, втім, не вплинули на результати виборів. Українські парламентські вибори 26 жовтня стали величезним досягненням для країни, яка опинилася в ситуації військових дій та іноземного втручання. Вдругий раз за 6 місяців український народ провів вибори, які відповідають міжнародним демократичним стандартам, незважаючи на російську окупацію Криму та підтримуваних Росією сепаратистів на Сході. Подібним є висновок і спостерігачів від Міжнародного республіканського інституту. Там заявили, що незважаючи на конфлікт на Сході та проблему внутрішніх переселенців, Україна провела вільні та чесні вибори, чим продемонструвала, що обрала шлях до демократії. Оглядачі IRI працювали на 150 виборчих дільницях, включно зі звільненими від бойовиків містами Донецької області. Вони були вражені патріотизмом мешканців та їхньою сміливістю. На відміну від попередніх виборів, американські спостерігачі також не помітили суттєвих випадків використання адміністративного ресурсу. Руслан Петричка, Тетяна Ворожко, Голос Америки. Колишній посол США в Україні, а тепер старший аналітик Інституту Брукінса Стівен Пайфер каже, що висока оцінка виборчого процесу, яку дали міжнародні спостерігачі, є підтвердженням того, що Україна знає, як і може проводити демократичні вибори. Якщо ж дивитись на результат, то видно, що українці у переважній більшості проголосували за реформи. Тепер справа за політиками сформувати міцну коаліцію і ці реформи провести, заявив Пайфер. Якщо дивитися на можливу конфігурацію коаліції, то є низка партій, які можуть об'єднатись і створити широку коаліцію. Виглядає на те, що президент Порошенко та прем'єр Яценюк обговорюють можливість спільної роботи і визначають уже можливу конфігурацію коаліції. Я сподіваюся, що це їм вдасться зробити, бо деякі реформи, зокрема, наприклад, децентралізація влади, вимагатиме конституційної більшості. Стівен Пайфер каже, що швидке формування коаліції, призначення прем'єра та затвердження уряду є бажанням не лише українців, але й очікуваннями партнерів України на Заході. Тут, на Заході, і, зокрема, у Вашингтоні, великі сподівання покладають на те, що, провівши вибори, Україна зможе почати швидко діяти і вирішувати існуючі проблеми. Позиція Заходу буде полягати у підтримці реформ. Уряд США виділив 300 мільйонів доларів допомоги цього року, додатково до мільярда доларів кредитних гарантій. Але перед тим, як Вашингтон розгляне можливість надання додаткової фінансової допомоги, він мусить бути переконаний, що нова коаліція в Україні рухається до реальних економічних реформ. Колишній посол США в Україні називає низку першочергових кроків, які повинен здійснити український уряд для реформування країни. Перш за все, це економічні реформи, передбачені Міжнародним валютним фондом. Друге – це вирішення проблем енергетичного сектору. І третє – це боротьба з корупцією. Кроки уряду у боротьбі з корупцією будуть ключовими в оцінці ефективності уряду та парламенту з боку українців та Заходу. Новому уряду України, новому парламенту доведеться мати справу із головним, на думку багатьох, дестабілізуючим чинником в українській політиці та економіці – президентом Росії Володимиром Путіним. Чого чекати від нього – це питання «Голос Америки» поставив доценту школи дипломатії Американського університету Кіту Дардену, який щойно повернувся з Сочі, де був присутнім на засіданні дискусійного Валдайського клубу та чув промову лідера Росії. З експертом спілкувався Олексій Кузьменко.
Американський професор каже, у нього склалося враження, що наміри Путіна щодо України не змінилися, але, можливо, змінилися підходи. Результати виборів, відзначає експерт, дають підстави для оптимізму не лише Порошенку, але й Путіну. Схоже, що Росія утримується від подальшого використання сили проти України, принаймні до весни. Москва спостерігатиме за тим, як Україна переживе зиму, маючи менше російських ресурсів, ймовірно, не надто багато допомоги від Заходу. Ці вибори показали, що країна все ще дуже розділена. Подивіться на Харків. Схоже, там проголосували за опозиційний блок. І якби я був Путіним, то я би побачив у цьому ознаки того, що у не дуже далекому майбутньому умови для втілення інтересів Росії в Україні можуть покращитись. Але я не думаю, що Путін піде на агресивні дії щодо України, які ми бачили навесні та влітку. Він виявить терплячість, принаймні протягом деякого часу. Кіт Дарден зауважує, у Сочі стало очевидним, для Путіна та усієї Росії було несподіванкою отримати таку реакцію Заходу на агресію проти України. Якщо хтось і присмирив Путіна, так це Європа і США. Тепер господар Кремля хоче побачити, як зима вплине і на Європу, і на Київ. Я знаю, що українці не вважають реакцію Заходу сильною, але насправді вона дуже вплинула на економіку Росії та шкодить уряду Путіна. Побачимо, що відбудеться, але Путін все ще діє раціонально. Він має свої цілі щодо України, але, схоже, тепер більше терплячий, ніж був одразу після Майдану. Олексій Кузьменко, «Голос Америки». Дії президента Путіна щодо України не лише порушують міжнародні закони, але й руйнують світовий порядок, який гарантував мир на європейському континенті після Другої світової війни. Така думка лунає від багатьох західних політиків і фахівців-теоретиків, але стосовно того, як відновити втрачену стабільність, пропозиції суперечливі. Богдан Цюпин відвідав одну з дискусій на цю тему в Інституті Кеннена у Вашингтоні. Професор Вільям Гіл з досвідом очолювання місії ОБСЄ у Молдові вважає, що знається на реаліях регіону. На його думку, навіть з урахуванням проблеми Придністров'я і замороженого конфлікту в Грузії, події в Україні мають більш далекосяжні наслідки. Низка положень, узгоджених у Гельсінкі у рамках ОБСЄ, опинилася під питанням у результаті дій Росії. Зокрема, принцип, за яким кордони не можна змінювати силою і у односторонньому порядку, а також ж принцип, за яким проблеми національних меншин треба вирішувати в межах існуючих кордонів, а не шляхом обміну територіями. Уільям Гіл припускає, що Захід може перейти від політики тиску на Росію до спроби домовитися, і починати треба з конфлікту в Україні. Захід повинен бути терплячим і наполегливим, намагаючись домовитися з Росією, радше, ніж йти на подальшу конфронтацію. Це буде важко зробити у напруженій політичній ситуації, але якщо цього не зробити, то справи будуть погані, а можливо погіршаться. У межах цього процесу, я вважаю, питання Криму треба відкласти і розглядати це так, як анексію Балтійських країн, коли багато держав не визнали їх частиною СРСР, але вели справи з Радянським Союзом. Уільям Гіл пропонує не визнавати дії Росії законними, але намагатися домовитися з Москвою. Він нагадує, що країни Балтії вийшли з-під контролю Москви через 47 років. Колега доповідача, співробітник Інституту Кеннена Майкл Кофман, також говорив про потребу врахувати інтереси Росії. Проте дискусія у Вашингтоні виявила й протилежні погляди. Майже неможливо говорити з людиною, яка хоче знищити Україну. Ярослав Мартинюк був одним з тих учасників обговорення, які висловили сумніви щодо того, чи варто визнавати інтереси Москви в Україні у такому вигляді, як їх розуміє теперішнє керівництво Росії. Треба говорити з Путіним, але треба говорити з сторони сильної позиції. Україна має дуже слабу позицію, тому що вона залежна від газу і від других речей. І тут, я думаю, що Захід повинен сильно поставитись до Путіна і до Росії. Де межа можливого компромісу з режимом Путіна? Дискусії на цю тему у Вашингтоні тривають. Богдан Цюпин, «Голос Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки». Час, тайм. Дякуємо вам за увагу. Успіхів. Щасливо.